Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Якби Європа була далекогляднішою, то Путін не напав би на Україну. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час Європейського економічного конгресу у Катовіце. Країни Європи повинні сьогодні значно покращити обороноздатність. Свого часу їм не вистачило далекоглядності розгледіти загрозу з боку Росії. Глава польського уряду наголосив, що сьогодні Європа має стати безпечним континентом завдяки своїм зусиллям, зокрема оборонного характеру. Євросоюз протягом наступних кільканадцяти місяців повинен здійснити зусилля підвищити свою оборонну здатність настільки, щоб ніхто не наважився напасти. Для цього європейські країни повинні об'єднати свої зусилля. Туск згадав часи пандемії коронавірусу та наголосив, що тоді європейці об'єднались для боротьби з вірусом, а зло, яке несе путінська Росія, набагато небезпечніше за вірус. Генпрокуратура повідомила Ігорю Коломойському нову підозру в організації замовного вбивства. За версією слідства, бізнесмен, нібито ще у 2003 році у Феодосії, замовив вбивство адвоката через бажання помститися за відмову співпрацювати в незаконній оборудці з активами металургійного заводу. Тоді фігурант вимагав від юриста анулювати рішення загальних зборів акціонерів промислового об'єкта. Коли адвокат відмовився, бізнесмен залучив кримінальне угруповання, яке спеціалізується на виконанні замовних злочинів. Тоді 4 чоловіків нанесли потерпілому удари металевим прутом по голові та ножові поранення у груди, живіт та спину. Однак завдяки своєчасній медичній допомозі лікарям вдалося врятувати життя чоловіка. Згодом усіх 4 нападників було затримано і засуджено до реальних термінів ув'язнення. Наразі правоохоронці зібрали достатню доказову базу і повідомили організатору замовного злочину про підозру. Йому загрожує довічне ув'язнення. Найвищий антикорупційний суд заочно заарештував екс-голову фонду держмайна Дмитра Сениченка. Про це повідомили у НАБУ. Його підозрюють у створенні злочинної організації, яка у 19-21 роках привласнила понад 500 мільйонів гривень Одеського припортового заводу та об'єднаної гірничо-хімічної компанії. Також йому закидають відмивання 10 мільярдів гривень. Зараз Сениченко в міжнародному розшуку. Нагадаю, що у березні 2023 року НАБУ і САП викрили 2 епізоди діяльності злочинної організації. Перший стосувався корупції на Одеському припортовому заводі. За даними слідства, Сениченко на початку 2020 року домігся призначення лояльних членів до наглядової ради ОПЗ. Вони згодом погодили призначення учасника злочинної організації директором заводу. Ну і, друзі, також вам додам інформації з приводу того, що Верховна Рада України проголосувала і продовжила воєнний стан і загальну мобілізацію на 90 днів до 11 серпня 2024 року. Ну, ми знаємо, що це робиться кожні 3 місяці, зазвичай завжди продовжується воєнний стан. І це цілком зрозуміло, тому що в країні війна, і допоки ми не переможемо російських терористів, то воєнний стан він буде тривати. Так само і мобілізація. Ну і крім того, з приводу Верховної Ради, то з приємних новин, начебто Руслан Стефанчук, спікер парламенту, підписав відповідну постанову, аби відкрити представникам ЗМІ доступ до приміщення Верховної Ради. Ось таке відповідне розпорядження про акредитацію медіа при Верховній Раді на період дії воєнного стану підписав спікер парламенту. Нині для представників медіа створено необхідні умови для висвітлення роботи єдиного законодавчого органу. Це спеціально обладнані робочі місця, місце для брифінгу, запису інтерв'ю, трансляції засідань тощо. Але тут, знаєте, є низка своїх обмежень, тому що якщо до початку повномасштабного вторгнення у Верховній Раді України могли податися на акредитацію майже будь-які ЗМІ, їх могли акредитувати для того, аби вони висвітлювали роботу Верховної Ради, лише за часів пандемії коронавірусу були свої обмеження, то зараз під час воєнного стану також вводять обмеження і кажуть, що
Одночасно у прес-центрі може перебувати не більше 30 представників медіа, тобто вже не буде сотню ЗМІ, як це було раніше. І також говорять, що це обумовлене безпековими вимогами і кількістю місць у найпростішому укритті будівлі парламенту. Як повідомляє кореспондент «Української правди», який був присутній на зустрічі із керівником апарату Верховної Ради, журналісти зможуть працювати тільки в прес-центрі на 3-му поверсі. Доступ до кулуарів буде закритий. По суті, ловити народних депутатів журналісти не зможуть, лише якщо домовляться із конкретним нардепом, і він підніметься у прес-центр до ЗМІ, тоді вони зможуть там поспілкуватися. Для роботи в парламенті представникам засобів масової інформації необхідно буде пройти переакредитацію, її порядок незабаром оприлюднять. Але все рівно це хороша новина, що хоча б ми зможемо дізнаватися новини з Верховної Ради не з тіктоків народних обранців, але дійсно від представників засобів масової інформації.